Є наступна форма навчання, це є індивідуальна форма навчання. На мій погляд, це найгірше. Дитина залишається в одиниці вдома з батьками. Вчителя приходять додому і стараються допомагати навчити дитинку. Але немає колективу. Тому ми дуже стараємося всіх дітей адаптувати до шкільного середовища. Але скажіть, будь ласка, от чи готові самий клас, самі діти, щоб серед них навчалася така дитина? Інколи вони бувають навіть жорстокими у поводженні до таких дітей. Чи є така проблема, чи ви її бачите? Я би сказала інакше. Проблема є, але проблема не з боку дітей. Маючи опит, працюючи з цими дітьми, я бачу, що діти дуже щиро приймають дитину з інвалідністю, але дуже часто виникають проблеми з батьками. Батьки здорових дітей, вони стараються нібички оберегти своїх дітей від тих хворих дітей. Це неправильно. Ми мусимо мінятися. Ми мусимо приймати кожну дитину. Ми мусимо приймати кожну дитину таку, яка вона є. Ну, я думаю, що з часом батьки зрозуміють, і вони підуть на контакти з нами на допомогу навчанням цих дітей. Виступаючи на конференції, ви зазначили про те, що от у 90-ті роки там була буквально 46 чи що дітей таких навчалося, що тоді не було інвалідів, чи їх зараз стало дуже більше. Як ви це пояснюєте? Знаєте, я сама дійшла до того, після того, як зустріла і познайомилася з людиною, яка була дефектологом, і ми розговорилися з нею про реабілітаційні центри, чи є у нас, це спеціалісти з Угорщини, чи є у нас реабілітаційні центри. Я сказала, нам не потрібно. Це було 95-й рік. А вона так подивилася на мене здивовано і каже, не може бути, вони усюди є. Ну, я приїхала додому, і я знаю, і все хочу говорити то, що є правдою. І я пішла до головного лікаря і спитала, Олена Іванівна, скажіть, будь ласка, це було 95-й рік, чи є у нас такі діти? А вона скаже, да, є у нас таких дітей, 46 таких дітей у нас є на наяві. Ну, я, звичайно, з того моменту я і починала працювати з цими дітьми. Тоді дійсно було 46 дітей, вони не навчалися, вони були вдома, батьки не виходили з цими дітьми на вулицю. Хвала Богу, зараз все помінялося, зараз вже люди знають свої права, зараз вже діти навчаються, зараз вже ми дивимося зовсім інших на цих дітей. Ну, а оці центри, де займалися з дітьми, вони так само продовжують працювати, наскільки я знаю. Ну, дивіться, ми не дуже маємо таких центрів. Я вже декілька років говорю, що нам потрібні навчальні центри. У карітативному центрі будинок Святої Терези це є виходи для пару дітей, які мають дитячий церебральний параліч. Да, вони там займаються цими дітьми. Або це не є навчально-реабілітаційний центр. Нам необхідно. Необхідно. Зараз звертаю всіх увагу на те, що треба створити реабілітаційні центри. Про це говориться давно. І треба створити так, щоб від 3 років до 18 років ці центри працювали, щоб там були спеціальні педагоги, дефектологи, корекційні педагоги, олігофренопедагоги для допомоги дітей з вадами розумового розвитку, сурдопедагоги з вадами слуху. Зараз, к сожалению, збільшується кількість дітей з вадами слуху. Тифлопедагоги для дітей, які не бачать. Це нам потрібно, обов'язково ми це маємо не тільки думати, а до 2020 року створити такий реабілітаційний центр. Ну, добре, я хотів би, щоб ви підсумували, сказали таке, що чи адаптована наша система шкільна і дошкільна для того, щоб виховувати і навчати дітей з особливими потребами. На даний час я вам скажу, ми всі готові. Ми з учителями, з директорами проведено дуже багато консультацій. Ми робимо над тим, щоб дітей приймали і приймають усі заклади, і вони мають можливості навчатися. Чого нам не вистачає, це спеціальні групи, це інклюзивні групи і це фінансування. На даний момент я
підтверджую, якщо би було фінансування і були б відкривалися такі дошкільні групи і в школах спеціальні групи, це б була велика допомога. І ще на що звертаю увагу, нам необхідно спеціального мікроавтобуса для перевезення цих дітей. Вони ж в районі. Ми маємо створювати базові школи. В базових школах ми обов'язково маємо продумати на те, як будуть навчатися, як будуть добиратися діти. Ми маємо створити спеціальні умови. Ну, я надіюся на те, що мої слова учують люди, які компетентні в цьому і можуть допомогти. І я думаю, що воно буде.